Дорогі у Христі браття і сестри, нині на землі народився для вас Спаситель. Він народився в місті Вифлеємі від Пресвятої Діви Марії. Ангели на небі заспівали йому ангельську пісню «Слава у вишніх Богу і на землі мир, у людях благовоління». Младенця Ісуса зустрічають смиренні люди, які сповнені надією на Божу доброту. Мудреці, ведені зіркою, здалека прийшли поклонитися йому. Бідні пастухи, які пасли отари овець у полі, почувши ангельську вістку, поспішили на зустріч із царем, який положений у яслах. Христос смиренний і непомітний. Він явив себе тільки тим, хто шукав його. Христос непомітний прийшов для людства. Він відкрив для нас Божу благодать. Народження Ісуса відбувалося згідно його пророцтв про нього. Все, що було скрито у Старому Завіті, непомітним, сьогодні відкрилося і наповнилося божественним світлом. Христос непомітний прийшов, божественна благодать, бо плочення не нуждається у зовнішній славі. Наш людський розум не в силі зрозуміти те, що зробив Ісус для нашого спасіння. Тому нам необхідно хоча б частково зрозуміти те, що сотворив Господь для нашого спасіння. Господь прийшов до нас на цю землю. Він взяв наше тіло, з'єднав себе з нашим життям, щоб разом пожити і випробувати всі ті недостатки, які є у людському житті. Бог показав себе, що Він прийшов раді нас і ради нашого спасіння. Він показав себе Спасителем. Ми сьогодні радіємо, що у святі Різдва Христового ми не самотні, покинуті Богом, а перебуваємо із Ним, бо бачимо Його любов до роду людського. Господь прийшов на цю землю. Одночасно прийшла і досконала людина, відкривши велику тайну людської особистості. В нашій Україні, як і всьому українському народі, сьогодні нелегко. Ми переживаємо важкі часи. Минулий рік, який відходить у вічність, був непростим для нас. Це час випробувань, війна на сході країни. Ми сьогодні стоїмо на порозі Нового року. Зустрічаємо Різдво Господа нашого Ісуса Христа. Звернімося до младенця і скажімо: Господи, благослови нашу Україну, наш весь український народ, який так тяжко страждає. Благослови йому подолати всі ті труднощі, неприємності, які є у нашому житті, і розпочати новий шлях братерства і любові. Складаючи подяку Богові за минулий рік, просімо Його, щоб Дух Святий освятив наші серця, щоб ми могли розпізнати в младенці Ісусі спасіння, дароване нам від Бога. А також нагадує нам, що правдиве життя – це життя у Ісусі, який народився для нас у місті Вифлеємі. Христос народився, славімо Його. Володимир, митрополит Миколаївський Богоявленський, Різдво Христове, 2015-2016 рік, місто Миколаїв. Хай Бог береже Україну і кожну родину.